Незабуті герої у Кропивницькому відзначили 77-му річницю визволення України від нацистських загарбників. Шанувати пам'ять воїнів, які загинули у Другій світовій війні. До меморіального комплексу «Фортечні вали» прийшли близько півсотні людей. Серед них військові, поліцейські, ветерани та високопосадовці. Пам'ятник жертвам нацизму вони встелили синьо-жовтими букетами квітів, а потім схилили голови у хвилині мовчання за загиблими. За даними істориків, на Кіровоградщині гітлерівці винищили 150 тисяч мирного населення та 54 тисячі військових. Ще 52 тисячі людей окупанти вивезли до Німеччини. Від нацистів Кропивницьке визволили лише 8 січня 1944 року. Вони заходили в села і виганяли із домівок мешканців. Ну, в селах залишилися, особливо в малих, жінки, то їх заганяли в сараї, вот, і там і підпалювали. На сьогоднішній день у нас залишилось 99 ветеранів війни, але 66 із них ті, які безпосередньо приймали участь у бойових діях, і 33 – це жертви нацистських переслідувань. Відповідно до рішень виконавчого комітету, щороку ми надаємо грошову допомогу до Дня перемоги ветерана війни, потім ветерани війни отримують допомогу до Дня партизанської слави.